Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі «Д1». В університеті митної справи та фінансів відбулося урочисте складання військової присяги. Випускники кафедри військової підготовки присягнули на вірність українському народу. До заходу приєднались також партнери університету, які передали допомогу нашим захисникам і захисницям, розповідає журналіст Михайло Олійник. На одній із локацій університету митної справи та фінансів відбулася урочиста подія присяги молодих курсантів кафедри військової підготовки. Також передають медичні аптечки військовим, які знаходяться на передовій. Кожен випуск військової кафедри – це урочиста подія для вишу. Випускники військової кафедри – це справжня гордість університету. Сьогодні відбуваються дві події, два в одному – це урочиста присяга випускників військової кафедри і передача тактичної медицини, саме військових аптечок, на бойові підрозділи від нашого співробітника, професора Чоя. Більш вагомим, безумовно, приводом інформаційним є наша присяга, тому що випускається сьогодні і приймають присягу 60 наших випускників, хлопців і дівчат, які одержуватимуть офіцерське звання. І це важливий дуже момент, тому що під час активної фази російсько-української війни, під час активних бойових дій, це дуже відповідальне і дуже таке мужнє рішення складати присягу, тому що фактично це є свідченням готовності одразу ж стати на захист батьківщини. І це потребує і мужності, і волі, скажімо так. 60 молодих курсантів, випускників військової кафедри Університету митної справи та фінансів, присягли на вірність українському народу. Військова присяга – це акт юридичної сили, що має державне значення. У ній сформульовано найважливіші вимоги до воїна, які він має неухильно виконувати в інтересах національної безпеки України. Це дуже хороший досвід, навчились багато, зокрема, ми і налаштовували рації, і підіймали антени, супутник, все, що відповідає за зв'язок в нашій армії. Тому за цим фахом і далі будемо служити. Не закінчився університет, то ти не можеш вступити на військову кафедру і отримати звання молодшого офіцера. Тому у мене особистий фах як цивільної людини – це право, а тут 129.30 – це фельд'єгерсько-поштовий зв'язок. Університет активно співпрацює з волонтерами та благодійними фондами. Завдяки такому партнерству військова кафедра закладу створює сучасну матеріальну базу з новітньою технікою радіо та супутникового зв'язку. Ще однією невід'ємною підтримкою наших захисників стала передача допомоги від професора українсько-корейського центру Чой Кванг Суна, який з початку повномасштабного вторгнення постійно підтримує ЗСУ. У нас є 200 студентів нашого університету, а які вчаться корейську мову. Так почалась війна, ми спочатку допомогли нашим студентам, а потім ми дізналися, що в нашому університеті є військовий факультет, тому ми і їм почали допомогти. Також я слухав, що у нашому університеті наші професори із факультету теж пішли на фронт. Тому ми можемо допомогти їм. Вони казали, що їм потрібна допомога в медичному. Тому ми 600 штук аптечки передали їм. Було б краще, якщо вони не користувалися ці аптечки, але для їх життя та миру ми хочемо це дасть їм. Я хочу, щоб вони воювали для того, щоб виграти цю війну, а щоб вони думали про свою сім'ю і свою родину, щоб захистити їм і дати їм мир і щастя. Корея також є схожістю з Україною. Корея також була страждання та біль через війни. Я щиро бажаю, щоб ця війна закінчилася і ми могли б обрести мир та покій. За словами завідувача кафедри військової підготовки університету Олега Поплавського, кількість бажаючих отримати військову підготовку постійно зростає. До лав курсантів приєднуються не лише студенти, а й викладачі, кандидати та доктори наук. Сьогодні ми здійснюємо четвертий випуск кафедри військової підготовки. Кафедра була створена у 2019 році. Перший випуск відбувся у 2021. Відповідно, сьогодні ми випускаємо вже четвертий набір офіцерів запасу. Сьогодні приведено до присяги 64 курсанта. Взагалі ми випускаємо 104 випускника, але деякі з них приймали присягу раніше, деякі з них проходять зараз військову службу в Силах оборони України. Тому цивільна молодь сьогодні була на
приклад СУІ, вона відповідно склала присягу на вірність українському народу. Це свято для нас, для кафедри, це свято для університету, це заключний етап випуску взагалі, тому що розпочали з магістрів, потім були бакалаври, і зараз ліцеї наші здійснили випуски, і закінчують цей марафон кафедри військової підготовки сьогодні. Майбутні молодші лейтенанти стануть надійним поповненням ЗСУ. Університет митної справи та фінансів і надалі докладатиме зусиль до зміцнення обороноздатності нашої держави та системної роботи заради нашої майбутньої перемоги. Михайло Олійник, Андрій Миронюк. Новини Д1.